Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого ютуб-каналу. У нас сьогодні бандероль з аукціон Violity. Зараз разом з вами подивимося, що ж я там черговий раз придбав. Ось. Сам, чесно, не пам'ятаю. В описі потім скину ссылку, скільки я все ж. Ну, тут, мабуть, годиночок. Дуже-дуже все. Довго-довго. Я це бачу. В принципі, скотчу немає, це дуже добре. Дякую. Так, що у нас тут за годиночок? Ох, ти ж. У нас такий ось кварцевий. Ракета кварц, зроблена в СССР. Такий ось годиночок. Зараз ми його розкутимо і все-таки ж перевіримо. Продавець дається, якщо не пам'ять. Пам'ять не підводить, то написав продавець, що не знаю. Зараз я її нажму на паузу, розкручу, знайду батарейку і спробую перевірити. Так. Ось такий ж у нас. Ось такі ось. Ось у нас кришечка. Вроді здається все без окислів, все ціленьке. Зараз спробую знайти. Здається, мені неправильно стоїть батарейка. Можливо, я помиляюся. Ну, зараз ми з неї спробуємо звідси вийняти і подивитися. Поки знову прориваємося на паузу. Так, мої дорогі друзі, перевірити, на жаль, зараз не зможу, нема в мене батарейки. Меганіз, дивлюсь, весь в чудовому стані. Внутрішній звіт в чудовому стані. Сподіваюсь, що одиночка у нас все окей. Поставлю сюди батарейку і все буде. Сподіваюсь, правильно. О, на цьому наше відео завершуємо. У нас ось така ось такий ось годинничок з аукціону Violity. Ціна можна буде подивитися, поїдя по посилці в описі на даний лот. Ось. Всім дякую за увагу. Хто не підписався, підписуйтесь. Задавайте можливі питання. Пишіть коментарі, ставте лайки. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей на моєму YouTube-каналі. До побачення.